зможе пожежна машина безперешкодно потрапити до вашого під'їзду. А чи за нормами встановлено сміттєві баки у вашому дворі? Та чи на достатній відстані від вашої житлової зони розташована заправка? Відповіді на ці питання дають державні будівельні норми, обов'язкові до виконання для всіх без виключення. А погоджувала їх спеціальна комісія при Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ, де й вирішувалось, може забудовник щось звести чи ні. Причому донедавна усе вирішувалось, як правило, за зачиненими дверима. І часто забудовник та чиновники домовлялись про що завгодно, нехтуючи нормами та стандартами. Раніше це було засідання з кульками. Тихенько сідали, один одному потискали руки і під загальний одобрямс погоджували те, проти чого зараз борються сотні активістів у всіх куточках України. Та тепер ситуація нарешті змінилась. 17-го року з кінця секція зупинила свою роботу, переформатувалась, наказ Мінрегіону Зубко видав, і зараз працюємо в новому форматі. У травні цього року заступник міністра регіонального розвитку будівництва та ЖКГ України Лев Парскаладзе заявив про реформування застарілої корумпованої схеми. Спільно з міжнародними партнерами та громадськими організаціями ми напрацювали зміни до процедури розгляду та погодження відхилень від ДБН. Вони є максимально прозорими та відкритими, щоб уникнути будь-яких корупційних проявів. Це питання важливе і дуже очікуване. Відтоді відкритий механізм погодження відхилень від державних будівельних норм почав реалізовуватись на практиці. Це вже друге засідання секції з питань будівництва та архітектури Науково-технічної ради Міністерства регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України. Будь-який громадянин може ознайомитись з усіма відхиленнями майбутніми. Він може бачити, що чекає під його вікнами там завтра. І це вся інформація абсолютно публічна і відкрита. І справді, нововведення практично унеможливили корупційні чи шахрайські схеми. Нам вдалося переконати Мінрегіон, що саме такий формат, коли в відкритому режимі всі резерви інформаційні, які були заблоковані, зараз відкриті для всіх, без винятку, для вас, для мене, для журналістів, для пересічних людей, вони становлять загрозу і ризик для Мінрегіону, але цей період пройде. Настане час, коли всі подякують за те, що зробив Парцхаладзе, відкривши відкритий доступ, зробивши до цих засідань. Ба більше, за цим засіданням можна стежити у будь-якій точці світу, бо усе це транслюється наживо. А присутніми можуть бути не лише представники ЗМІ, але й, наприклад, громадські активісти. У нас повністю відкрите засідання, ведеться пряма відеотрансляція, зберігаються потім архіви на сайті Мінрегіону. Очевидно, що комісія зможе захистити звичайних українців від будівельних афер та допоможе контролювати сам процес будівництва. А СтопКор і надалі стежитиме за роботою цього органу.